Якщо ви хочете отримати цифру на мінімалках, то це відео саме для вас. Саме так, ми говоримо про поєднання Mobula 8 і доступної цифрової камери RAN Cam Link VAS. Що цікаво, аналогічного рішення я не знайшов на YouTube, і саме це заохотило мене зняти відео. З цим дроном, до речі, ви зможете літати у приміщенні, тож я покажу, як це все запаяти, прошити і налаштувати. В результаті ви отримаєте чудовий, доступний за ціною, але потужний використання FPV-дрон. Ну що ж, поїхали. Маємо дрон, маємо камеру, це все було куплене БУ. В характеристиках видно камери, що вона підтримує мінімум 2S. Нам це якраз підходить. Ну що ж, подивимося, що в коробці було. Сам дрон, кріплення для камери. Бачимо, що дрон трішки був пошкоджений, ми його заклеїмо в майбутнє. Так, це кріплення для самої камери. Їх тут два штуки. Викрутка, болтики, пропелери, запасні пропелери, антени. І наклейки. Так, ну що ж, подивимося, що в камері. В камері набір не сильно багатий. На камері видно сліди використання. Ну, нічого страшного. Стара пайка. Так, в коробці у нас є конектор. Конектор, він трішки пошкоджений. Ну, один провід. Ми його зараз виправимо це. І більше нічого в коробці у нас немає. Зробимо ізоляцію на проводі. Термотрубочкою ми її, в принципі, пофіксимо. Можна зачистити проводи і розібрати наш відеопередавач. Розбирається він дуже легко, відкручуються 4 проводи. Так, я зніму старий припій. Якщо у вас новий відеопередавач, то вам це робити не потрібно, тому що у вас там буде все чисто. Можна зразу перейти до пайки. Ну що ж, приступаємо до пайки контактів. Нічого складного в цьому немає. Як ви можете бачити, я паяю при температурі 325 градусів. Не забуваємо чистити паяльник, щоб все було красиво. Залуджуємо наші проводи. До речі, я неправильно їх взяв, тобто я зробив пучок з них, але коли ми паяємо, то пучка цього не потрібно. Ось зараз побачите, я його розкрутив і почав паяти, тому що їхній порядок припаювання, він іде один за одним. Ну, тобто там нічого не треба перекручувати. Ну, на семі можна все побачити, я зараз покажу, як я саме припаяв. Ось даже чорні я вже припаяв в кінці, щоб не порушити порядок. Ну, можна було один за одним просто. Зараз можна зробити паузу, нажати і подивитися, яким чином саме я їх припаяв. Ну, там все дуже просто. Так, збираємо наш відеопередавач. Він збирається доволі просто і доволі швидко. При приєднанні антени така заглушка стоїть. Її не зовсім зручно ставити, але не важко. Вона ставиться разом з антеною. Мені не подобається, що антена відкрита на політному контролері. Я її заізолював термотрубкою.
Щоб приєднати конектор, потрібно підняти політний контролер, бо сам конектор на платі, він знаходиться нижче рами. Але перед приєднанням нам потрібно це все оновити. Для оновлення використовуємо DJI Assistant 2. Нічого важкого в цьому немає. В принципі, тут прошивка стояла остання. Ну, оновлювати мені не прийшлось. До речі, якщо треба буде оновити вам все ж таки, то є рекомендація в інтернеті, що потрібно включати холодний фен на сам відеопередавач і в такому режимі прошивати. Я не впевнений, що це, скажімо, така правильна рекомендація, але є така рекомендація. До речі, його поставити в це місце доволі важко було. Тобто знайти, яким чином саме краще поставити. Ну, не знаю, можливо, я не зовсім правильно поставив, але я перебрав різні варіанти. Ось це, в принципі, самий кращий получився варіант, на мою думку. Там далі я трішки покажу, як його більш красивіше, щоб все було, щоб антена там не виходила нікуди. Скажімо так, квест доволі цікавий з установкою цього відеопередавача в це кріплення. Але все можливо. Як бачите, я його крутив дуже довго, поки не йшов саме хороше місце. Але коли я думав, що вже все можна приєднувати, мій квест все одно продовжувався з установкою антени і цього відеопередавача. Я його то знімав, то установлював. Але все ж таки я знайшов місце, в якому він сів дуже добре, нічого ніде не заважало. Тому що там і внизу камера має доволі довгий провід. Тобто його там на 5-дюймовий дрон ставити зручно, а на цей не зовсім. Також антена, вона має доволі довгий провід, її прийшлося закрутити по кругу і вивести назад. Але після довгих спроб місце було знайдене. Тепер можна приєднувати, збирати все. Закручуємо політний контролер. Не сильно ми його закручуємо. Тобто він прижимається трішки резинками. На цьому етапі я почав встановлювати пропелери, але цей етап можна пропустити з установкою, встановити їх в кінці. До речі, не забуваємо, в якому напрямку ставити пропелери. Тобто надписи на пропелерах мають бути вверху, а кут атаки має бути в сторону обертів саме цього мотора. А ось знімати їх не дуже легко. Коли ми будемо їх знімати, то там треба тримати пальцями мотори, а вверху пропелери намагатися прокрутити, щоб зняти. Зверніть увагу, що перший болтик потрібно кріпити під камерою, а потім всі інші болтики. Ну, взагалі, після установки першого болтика під камерою можна установити камеру. Як можете бачити, я брав біту з викрутки, і пінцет, і пальці, і все, щоб його приєднати. Тобто, так, незручно його, нелегко його кріпити. Але все можливо. Головне дивитися, щоб нічого нікуди не виходило, тому що збірка така, скажімо, все разом. Але ми знаємо, що при зборці любого дрона треба дивитися, щоб нікуди нічого не виходило. Не торчали ніякі проводки. Перевіряємо все, закручуємо. Ну ось зібраний наш дрон. Нічого складного.
Антену я пустив під низом і так її якби викрутив з середини. Ну, я просто не представляю, як її краще можна було закріпити. Дивимося, щоб нічого ніде не виходило. Якщо виходить, то ми його можемо сховати. Це, до речі, у мене виліз один провід. Я його намагаюся правильно на місце поставити, щоб він не торкався ні до чого лишнього. Тому що пропелери можуть відрізати. Тепер можемо перейти до прошивки. Почнемо з прошивки моторів. Але перед цим треба зняти пропелери, які я говорив. Перед цим, що не обов'язково їх ставити. Запускаємо ESC-конфігуратор. Щитуємо налаштування. Тут, в принципі, вже стоїть прошивка BlueJay, але ми її покажу, як прошити. Частоту виставляємо 48. Прошиваємо. Після завершення прошивки моторів переходимо в Betaflight. Ставимо останню версію, ну, я ставив 4.4.3. Дивимося, щоб всі налаштування були так, як у мене. Ну, ви можете тут своє додати щось, але... D-Shot. Завантажуємо прошивку. І прошиваємо. Я бекап не створював. Застосовуємо кастомні налаштування обов'язково. Після цього переходимо на вкладочку Setup. Калібруємо наш дрон. Ну, направляємо дрон на комп'ютер і нажимаємо Reset. Переходимо на вкладочку Ports. Вибираємо наступні налаштування. Вибираємо VTX MSP DisplayPort. І нажимаємо Зберегти. Переходимо на вкладочку Mods, налаштовуємо Arm, Angle, Beeper. Ну, у вас свої можуть бути налаштування. Так, переходимо на мотори, налаштовуємо мотори. На вкладочці конфігурації вводимо наступну конфігурацію. На вкладочці батареї налаштовуємо нашу батарею. Налаштовуємо PD. На вкладці Receiver встановлюємо наступні налаштування, так як в цьому дроні стоїть Express LRS. Повертаюсь на вкладочку Mods, щоб налаштувати Flip Over After Crash, тому що він був недоступний, коли були не налаштовані мотори, тепер він став доступний. Окей, налаштовуємо SD. В принципі, USD буде також в Air Unity доступне, тому можна і не налаштовувати. До речі, батареї на 450 мА 2S вистачає на хвилин 4 польоту. Я рахую, це хороший результат для цього дрону.
Ну що ж, вітаю, дрон готовий. Можна запускати. До речі, з цим дроном я використовую окуляри DJI Integra. Думаю, скоро зніму огляд на них. Ну що ж, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі.